Пока нардепы сетуют на несовершенство предложенных реформ, премьер напомнил избранникам и об их ответственности. Свое обращение к парламентариям накануне новой сессии Верховной Рады Владимир Гройсман разместил на своей странице в Фейсбуке. Ми маємо провести пенсійну реформу, і для цього нам потрібно 226 голосів. 226 голосів українських парламентарів дадуть можливість підняти для 9 мільйонів українців, пенсіонерів, пенсії. Ми маємо провести якісну освітню реформу, яка вже знаходиться в парламенті і очікує підтримки українського парламенту. Ми маємо провести реформу системи охорони здоров'я і прийняти ряд важливих економічних законів, законів, які будуть впливати на бізнес, на розвиток бізнесу в нашій державі.